Адміністрація Телеграм уже нібито розглядає запит Служби безпеки України щодо блокування 26 каналів. Про це повідомив голова Комітету з питань свободи слова Верховної Ради Юрчишин. От дивно виглядає, да, коли голова Комітету свободи слова Верховної Ради повідомляє про потенційне блокування каналів. Ну, могли б довірити комусь іншому. Може, той же самий речник СБУ про це повідомить. І я, ще раз, я не заперечую, що деякі канали несуть собі певну небезпеку для громадян. Ну, там різні групи були. Їх потрібно, з цим боротись потрібно, обов'язково. Так от, серед цих 26 каналів повідомляють, що є канал «Легітимний» і канал «Резидент». Я ці канали не читаю, але знаю, що це канали досить популярні в громадян України. Ми теж ведемо свій телеграм-канал, він завжди був персоніфікований, і ніколи ми не приховували того, що ми громадяни України, і ми хочемо мати право на свободу слова. Ми хочемо, щоб влада розуміла, що якщо громадяни не задоволені, то проблема не в громадянах. Проблема в тому, що влада щось робить, напевне, не так, або як мінімум влада повинна чути, що громадян не влаштовує, і робити з цього певні висновки. А спроба закрити всім рота, вона не призведе ні до чого, крім як до того, що вже Україна переживала і не один раз. Останній раз це призвело до величезних проблем в країні, з якими ми і нині не можемо розібратися. І ще невідомо, скільки десятиліть будемо розбиратись. Не потрібно розвалювати країну тим, що ми або дозволяємо безкінечно багато, або забороняємо безкінечно багато. Що перше, що друге, є небезпечним. Свобода слова повинна існувати, і громадяни, які громадяни не повинні боятися висловлюватись. Якщо громадяни не будуть боятися висловлюватись, вони будуть публічними. А коли вони будуть публічними, вони будуть нести певну відповідальність і контроль за тим, що вони говорять. Тому що все-таки є норми законодавства, є норми етики. Ну, це зрозуміло. А ось коли громадянам заборонено, то вони заводять анонімні телеграм-канали. І там вже говорять безконтрольно. Тому знову-таки в тому, що країна змушена забороняти деякі канали, знову-таки винні не громадяни. Винна держава, яка, напевне, зробила все, щоб громадяни мали перестороги вести публічно телеграм-канали, ну і будь-які інші ресурси. Телеграм в шапці профілю, Ютуб так само. Підписуємось, наш канал поки що існує. Ну а там подивимось.